Маєте мопед? Не забудьте його зареєструвати. Навіть якщо об'єм двигуна менше 50 кубиків. З 1 січня це обов'язкова процедура. Так вирішив Кабінет міністрів. Не проблема навіть те, що немає документів про купівлю мопеда. До 1 липня їх дозволено реєструвати у підрозділах ДАІ. Щоправда, після ретельної перевірки і розмови з власником. На зареєстровані мопеди видаватимуть тимчасові реєстраційні талони з безстроковим терміном дії та номерні знаки. Втім, скільки це коштуватиме, в уряді ще не вирішили. Більше інформації з цього питання можна знайти на інтернет-сайтах Кабміну і ДАІ.